Дорогі українські народи, шановні народні депутати, шановний український уряд, перш за все, я хотів би всіх привітати з 25-ю річницею відновлення нашої української державної самостійності. Парламент ділиться на владу і опозицію. І це є невід'ємною і вкрай важливою частиною, ознакою демократії. Але бувають такі моменти, коли хоча б на мить варто забути, хто правий, хто лівий, хто ліберал, хто консерватор, хто україномовний, а хто говорить російською. Мені здається, що День Незалежності – це саме той день, який вартий, щоб переступити через партійні бар'єри і пам'ятати лише про те, що всі ми є українці. І за умов, коли агресія Росії проти України все ще триває, а воєнна загроза зі Сходу є найскладнішим стратегічним викликом, питання національної єдності і політичної консолідації – це є питання життя і смерті для нашої країни. Це, власне, головне, що я хотів би сьогодні сказати. Ми всі готуємося відзначити століття з початку Української національної революції. Її провідні діячі і активні учасники, на жаль, лише в екзилі зрозуміли, коли були на вигнанні, про те, що причиною втрати самостійності стали внутрішні чвари, війна всіх проти всіх, державницькому таборі. Я переконаний, що ми з вами повинні засвоїти уроки історії. І переконаний, що політична боротьба не перетне ту межу, за якою замість демократії і європейських цінностей починається хаос, анархія, отаманщина. Хочу ще раз повторити те, що говорив на День Незалежності. Державна самостійність дала демократію і свободу. Почуття громадянської гідності і національної єдності. Навчила захищатися і відкрила європейську перспективу для нашої держави. Тепер наші духовні і моральні досягнення маємо доповнити матеріальними здобутками, забезпечивши підвищення добробуту кожного громадянина вільної України. І це головне наше завдання. Для досягнення такої амбітної мети нам потрібні три складові – мир, безпека і реформи. Ні від кого і ні від чого наша з вами безпека не залежить більше, ніж від Збройних сил України і від якісної роботи української дипломатії. І всім очевидно, всі бачать, як змінилася наша армія за 2 роки. 2 роки тому її майже не було. І тепер вона є, та ще й яка. Звичайно, вона не розкошує, але морально і матеріально вмотивована. Так, поки що без рознесолів, але точно нагодована. Так, не от кутюр, але точно одягнена в сучасну форму. Хай не за останнім трендом військово-технічної моди, але озброєна і підготовлена до захисту країни. І якби влада в Україні завжди приділяла таку увагу Збройним силам, як це ми робимо зараз, ми з вами протягом останніх 2 років зелені чоловічки не сунулись би в Крим, і на Донбасі так само не було б російських військ. І все, що ми здійснюємо в оборонній галузі, ми робимо міцно тримаючи в руках компас, стрілка якого показує твердо на Північну Атлантику. Власне, компас і є ключовим елементом емблеми НАТО. І він в усьому орієнтує нас на повну сумісність з стандартами Альянсу, причому не тільки у військовій сфері. Ми вийшли на безпрецедентний і як ніколи тісний рівень співпраці з країнами Альянсу, які будемо далі підвищувати, поширювати, поглиблювати,
до повного досягнення критеріїв членства. Нашою стратегічною метою залишається вступ до НАТО. І я хочу наполягати, цей дороговказ для нас непорушний, як полярна зірка на зоряному небі. Шановні народні депутати, природно, що суспільство дуже цікавить, а як надалі будуть формуватися Збройні Сили України. І як Верховний Головнокомандувач я впроваджую курс на професіоналізацію українського війська. І на параді доповів українському народу, що українська армія вже на 75% контрактна. І ця складова буде і надалі збільшуватися. І це потребуватиме подальшого вдосконалення структури і збільшення розміру грошового забезпечення військовослужбовців. Але наголошую, що лише цього року 50 тисяч українських добровольців записалися до лав Збройних сил України. І це дало нам можливість демобілізувати 5 хвиль мобілізації і впевнений в тому, що ця лінія буде продовжуватись. Бо я особисто не хотів би ані мобілізації, ані воєнного стану. Я бачу зовсім інший план для нашої країни. Але чи буде нова хвиля часткової мобілізації, чи, не дай Боже, повної мобілізації, остаточну відповідь на це питання залежить від Москви. Наш кордон з Росією найдовший в Європі, лише суходолом 2000 кілометрів. Наголошую, що Росія постійно нарощує військову присутність, в першу чергу на нашому кордоні, грає м'язами на західному і північно-західному стратегічних напрямках. Високий рівень загрози збройної агресії зберігається із південного напрямку. А в складі угрупування російсько-терористичних військ на Донбасі майже 38,5 тисяч осіб, понад 600 танків, 1250 бойових бронемашин, 750 одиниць артилерійських систем, більше 300 реактивних систем залпового вогню. І, на жаль, реалізації мінських домовленостей ми не бачимо такого прогресу, як нам хотілося. Тим не менше, прямі наступальні дії російсько-терористичних військ зупинено. І відсутність нових хвиль мобілізації – це теж позитивний наслідок мінських домовленостей. Так само, як і повернення додому тисяч українських заручників, які трималися в в'язницях на окупованій території і на в'язницях Російської Федерації. В цілому, завдяки посиленню оборонних спроможностей наших Збройних сил, ми почуваємося в більшій безпеці, ніж рік тому. Температура конфлікту зараз нижча, ніж була позаминулого і минулого років. Саме тому життєво важлива наша з вами співпраця. Росія з окупованих нею територій Донеччини і Луганщини хоче утворити, як хтось сказав, протекторат Донбас і на своїх умовах інфільтрувати його в склад України, щоб підривати нас зсередини. Скажу коротко, ми це робити не дозволимо. І так не буде. Є втім в цьому питанні і інша крайність, внутрішня, щодо якої ми не можемо робити вигляд, нібито її не існує. Частина українських політиків атакує нормандський формат і мінський процес насправді лише тому, що і Нормандія, і Мінськ відкривають реальний шлях до повернення Донбасу і є єдиним інструментом для того, щоб цього досягнути. А виявляється, не всі тут цього хочуть, бо вони там інакші, бо вони якось не так голосуватимуть, бо вони виберуть не тих і не нас, бо тягнутимуть на схід, а нам на захід. Ну, звичайно, що вголос цього ніхто не артикулює, але лукавство читається поміж рядків. Для мене, я хочу на цьому окремо наголосити, ця філософія є неприйнятна. Я скажу її апологетам так само коротко. По-вашому теж не буде. Фантазії про мир в обмін на території абсолютно ілюзорні. При такому підході не буде ні міру, ні території. А залишається лише ганьба та вічно тліючий конфлікт.
Для мене головним була, є і буде боротьба за відновлення територіальної цілісності України в кордонах 1991 року. Найбільш складною реформою є антикорупційна. Широко розголошена та глибоко вкорінена мережа потужних корупційних зв'язків споконвіку була і все ще, на жаль, залишається вагомим елементом політичної, економічної та соціальної системи. Більше того, нею вражені не лише офіційні, але й неформальні інститути. А побутова корупція є невід'ємною частиною способу життя українців. Перш за все, ми маємо продемонструвати суспільству, що наступ на корупцію почався на горі. І лише тоді отримаємо моральне право викорінювати її звідусиль на всіх рівнях. Проблеми з стартом електронного декларування мали суто технічний характер. А моя політична воля як президента на запуск цієї програми незмінна. Вона була, є і буде. І ця система створює нову реальність, яка посилює контроль суспільства над нашими з вами статками, доходами, витратами і способом життя. І з тіні на світло, чого давно чекають люди, мають вийти маєтки, автопарки, гроші всіх слуг народу. І не бачу в цьому абсолютно нічого страшного. Вже багато років живу в умовах такої прозорості. І ми мусили втратити певний час на формування відповідної інфраструктури. Нарешті запрацювало Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Висновки, підкреслюю, робити ще зарано. Планка суспільних очікувань дуже висока. І сподіваюся, що вони її подолають. Але ви всі бачите по конкретних справах, які розпочали наші правоохоронні органи, включаючи Генеральну прокуратуру, по прізвищах, якими вони цікавляться, по структурах, по яких копають, що для них не існує аж ніяких персональних табу і закритих сфер. Як розумієш, що ж ми маємо зараз? Облава. Осмислено і свідомо вживаю це слово, яку ГПУ, НАБУ, СБУ та МВС влаштували на корупціонерів, рухається з безпрецедентно широким захватом. Ще ніколи не затримувалося чи не потрапляли під слідство така велика кількість високопосадовців. Мабуть, я був би переконливішим, якби перелічував зараз посади чиновників та те, що їм інкримінується. За обсягом це могло би замінити весь текст послання. Та у мене немає жодних списків, ані постфактум, ані на майбутнє. І прошу не піднімати галасу про політичні репресії. Краще усвідомлювати нові реалії. Справжнє полювання на корупціонерів почалося. І свій шанс потрапити в ці сіті має кожен, кого є гріх за душею. Та якщо все саме так, як я кажу, виникають питання. А чому цих зрушень не бачить українське суспільство? Чому, що пройшло замало, на мою думку, тому що пройшло замало часу, щоб повірити в те, що це аж ніяка не кампанійщина, аж ніяк не піар, а це серйозна системна робота. А по-друге, як кажуть в народі, поки все це нагадує спортивну рибалку. Як я вже казав, піймали, показали, відпустили. Ключове слово тут – посадили. І, можливо, лише за наявності судового вироку наші правоохоронні органи можуть звітувати суспільству. А отже, сама судова система, яка зараз під проведенням прийнятою цим залом, за що я вам надзвичайно вдячний, судовою реформою, має надати завершеності всій системі боротьби з корупцією. На її впровадження знадобиться кілька років, але в результаті цієї копіткої роботи всі українці мають отримати нову судову систему. Чесну, незалежну, справедливу. Дорогі друзі, в світі існують країни, де корупціонерів страчують, але навіть там досі беруть, причому час від часу дуже по-крупному, хабарі. Все це має переконати нас в необхідності не зводити боротьбу з корупцією лише до каральних методів. Конче необхідних при тих вражаючих масштабах явища, яких воно набуло в Україні, не менш потрібними, на мою думку, більш ефективними
є превентивні заходи, якими поступово знімаються прошарки ґрунту, найбільш родючі для корупції. Із нашої практики можна навести кілька прикладів результативності такого підходу. Найяскравішим з них є система електронних закупівель з прямо таки символічною назвою «Прозоро». Із вдалого експерименту вона виросла в ефективний антикорупційний інструмент, обов'язковий для всіх бюджетних закупівель і закупівель державних компаній. Вона вже заощадила мільярди державних народних грошей. Треба прибрати і просто змітати всі перешкоди – податкові, митні, адміністративно-бюрократичні, ментальні, які заважають бізнесу, стриножують підприємців і відлякують інвесторів, стримують ініціативність і перешкоджають створенню нових робочих місць в Україні. І одним із драйверів нашого економічного зростання є, на жаль, наша вимушена мілітаризація. Короткострокові ефекти від неї бажано перетворити на мультиплікативні, які вплинуть не лише на військово-промисловий комплекс, але й на розвиток виробництва з подвійним призначенням. І на галузі, пов'язані з сировинним забезпеченням оборонної галузі. Йдеться про синергетичний ефект виробництва сучасних озброєнь і військової техніки, а також про мирне застосування інноваційних розробок, привісне призначення яких було воєнне. Як це все поєднується, я зайвий раз переконався в День знань, коли відвідав Київський політехнічний інститут імені Сікорського, де в рамках інноваційно-виробничого об'єднання винахідники працюють на оборону і одразу ж пропонують для конверсії результати своїх стартапів. До речі, я не пропущу бюджет на наступний рік, в якому будуть скасування стипендій, скасування державного фінансування навчання магістратурі і інші експерименти. Не менш інтенсивно, ніж інвестиції в Україну, ми повинні шукати і ринки збуту для українських товарів. Крім військового втручання, Росія здійснює безумовно і економічну агресію проти нашої держави. На початку десятиліття майже третина українського експорту йшла на російський ринок. Атака Кремля почалася ще до Майдану. І були запроваджені обмеження, які призвели падіння українського експорту в 2013 році в Російську Федерацію на 15%. В 2015 році, в порівнянні з 2014, наш експорт в Росію скоротився в половину. І це ще не дно. Зниження триває і зараз. Мінус 34% за підсумками першого півріччя. Частка Росії в українському експорті складає тепер, зараз, лише 9% з подальшою тенденцією до падіння. Ті, хто полюбляє спекулювати на тему, що поки війна хтось щось заробляє на торгівлі з Росією, має зацікавити фінальна цифра. За останні роки обсяги нашого експорту до Російської Федерації впали в 5 разів. Скажіть мені, будь ласка, а для чого Росія це зробила? Починала вона цю політику спочатку для того, щоб зірвати підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, між Європейським Союзом і Україною. Потім вона визначила для себе більш масштабні цілі – економічно удушити Україну, вдарити по фінансам, знизити обороноздатність і політично через поглиблення соціальної кризи підвищити напругу в суспільстві, підігріти невдоволення владою і протестні настрої. Дуже мріють вони про дострокові вибори, усунути ненависний їм так званий київський режим. На жаль, і в українському політиками є люди, які готові свідомо грати в цей сценарій. Є такі, хто дає використати себе на осліп, а є і такі, про кого кажуть, Боже, прости їм, бо не відають, що творять. Але, друзі мої, я переконаний і впевнений в тому, що ми з українським суспільством витримаємо цей тиск. Я вірю в українське суспільство і в український народ. І головною альтернативою російському для нас є ринок Євросоюзу. І з 1 січня вже запрацювала поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі з Євросоюзом. Збільшення нашого експорту в Євросоюз в першому півріччі вже склало майже 7%. І це в умовах кризи. А частка Європейського Союзу в загальному експорті вже зараз становить 39,2%. І вибачте за емоцію, але маю сказати, падіння рівня життя людей, бідність,
фінансові негаразди переважної більшості українців, велика соціальна ціна російської агресії. Все це важким камнем лежить на серці. І з одного боку, я не знаю прикладів в історії, коли б в країні, на території якої точаться бойові дії, процвітала економіка. Але наголошую, ми з вами зробили все, що могли, щоб уникнути дефолту, забезпечити макроекономічну стабілізацію, утримати критичний мінімум соціальних гарантій. І при цьому в рамках співпраці з міжнародними фінансовими організаціями мусили піти на жорсткі і непопулярні реформи, особливо в тарифній сфері. Розумію всіх, розумію кожного, кому цими кроками зроблено боляче. Але повірте, якби ми до них не вдалися, було б ще гірше. Була б економічний колапс і соціальний колапс. І ви, шановні народні депутати, напевно, ближче до народу, ніж представники інших гілок влади. І ви перші, до кого люди звертаються з криком душі, і якими б гострими час від часу не були ваші виступи в цій залі, на телеефірах, на зустрічах з виборцями, я дуже добре розумію ваші мотиви. Ми всі разом, хоча і кожен по-своєму, відчуваємо нашу відповідальність перед українським народом за мир і добробут, за невідкладні завдання з підвищення рівня життя і боротьби з бідністю. Я як президент, український уряд, я впевнений в тому, що готові до співпраці з парламентом, але категорично застерігаю від простих рішень. Дуже легко зробити всіх українців мільйонерами. І ми всі пам'ятаємо ті часи, коли гроші коштували дешевше, ніж папір для їхнього друку. І значно складніше зробити людей просто заможніми. Шановні народні депутати, зовнішня загроза прискорила процес формування сучасної української політичної нації на засадах громадянського патріотизму. Усі соціологічні опитування демонструють фундаментальні зміни в суспільній свідомості. Питання єдності, соборності, унітарності навіть не обговорюються. Індикатори аж зашкалюють позитивними цифрами. Люди пишаються українським громадянством, державними символами, шанують і поважають українську мову. Євроатлантичний вектор, Євросоюз, НАТО потужно домінують в геополітичних орієнтаціях переважної більшості українців. Війна зняла з порядку денного багато питань щодо ідентифікації чужих і ворожих українським інтересам символів, традицій і культурних кодів. В рамках закону про декомунізацію демонтовано більше, уявіть собі, 1200 ідолів Леніна. Районів, 987 населених пунктів скинули з себе комуністичні назви, які невидимими ментальними нитками прив'язували їхніх мешканців до колишньої імперії. Шановні народні депутати, я хотів би подякувати вам за звернення Верховної Ради до Вселенського Патріарха Варфоломія як предстоятеля нашої церкви матері щодо надання Томасу про автокефалію православній церкві в Україні. Дякую вам. Такий крок був і є необхідним, виходячи з традиції, згідно з якою для Вселенського Патріарха в таких питаннях дуже важливою є думка світської влади. І ми врахували цю традицію. І сподіваюся, його святість наш теж дуже добре почує. І взято до уваги опитування громадської думки, які показують, що дедалі більша частина і кількість українських православних громадян хочуть мати, як це заведено в більшості православних країн, єдину, помісну, автокефальну українську церкву. Так само дякую вам, шановні народні депутати, за закон, який передбачає збільшення частки україномовних пісень на радіостанціях. І промовляючи 2 тижні тому на зустрічі з представниками української діаспори, я переказав вітання власникам і топ-менеджерам деяких телевізійних каналах, в яких частка української мови неприпустимо мала. І сподіваюся, що телевізійна індустрія відреагує на це раніше, ніж ви ухвалите відповідний закон. Єдність країни та консолідація українців як сучасної політичної нації була, є і залишається моїм головним пріоритетом.
статус української мови як єдиної державної мови буде наповнюватися реальним змістом, але з повагою до прав національних меншин. Українці усвідомили себе як нація. Держава твердо стоїть на демократичних принципах організації влади. Остаточно визначено вектор зовнішньополітичного співробітництва та інтеграції. Попереду все ще багато труднощів, але випробування і перемоги. Здобути величезними зусиллями і кров'ю кращих синів і доньок нашого народу всіх часів не дає нам іншого вибору, як тільки перемога. Вибору, як тільки вперед. І я впевнений, все буде добре. Дякую вам і слава Україні!